Малакян, той, який гор, той, який в центрі поля. Тому і немає Гармаша. Ну, много он пропустил, надо говорить, травми. Вот сейчас Ярмоленко на удар. Какой пас скрытый и... Гол, немає офсайду, гол. Показує арбітр. Забиває Євген Хачириді. В точці, де мав би забивати Артем Бесєдін. Це якась взагалі неймовірна ситуація. Зараз відбулася. Євген Хачириді залишився у чужому штрафному майданчику і проткнув м'яч у порожні ворота. Розіграли, як по нотам динамовці. Треба посмотрети. Ноти нотами, подивимося, чи не було там фальші від арбітра. Це потрібно записувати в учебники, в аналоги. Скритий пас Ярмоленка, зрячая передача і замикання вже в пустые ворота. От дивимося. Пас під себе. Немає офсайду у Сидорчука. І тут зі Стаменковичем на одній лінії все-таки Хачириді знаходиться. Таке от враження у динаміці. Безперечно, що цей епізод стане приводом для обговорення, як і краса атаки, так і момент був чи не був офсайд, стане приводом обговорення у програмі про футбол завтра в 21:30.